Минулого тижня під час робочої поїздки на Тячівщині голова Закарпатської ОДА Олексій Петров представив нового голову Тячівської районної ради Тимура Авєріна. Запросили на зустріч керівників району та міста, правоохоронних органів, начальників структурних підрозділів РДА та депутатів райради. Представив нового очільника районної державної адміністрації Авєріна Тимура Сергійовича. Передав йому відповідно ті пріоритети, завдання, основні топові, які є соціально значимі, на що наголошує президент. Новопризначений голова Тячівської РДА висловив вдячність за довіру та закликав усіх присутніх до співпраці. Хочу наголосити, що для мене це не нагорода, це для мене справжній виклик. Все, що треба, Олексій Геннадійович вже сказав. Я хочу просто закликати всіх структурних підрозділів, представників організацій, управлінь на взаєморозуміння і на чітку співпрацю. Скориставшись нагодою, присутні звернулися до голови ОДА із проханням взяти під особистий контроль стан одного з аварійних об'єктів Тячівщини. Ви будете, можливо, проїжджати через річку Тересове, там є нас місце. Він дійсно в аварійному стані, до сих пір ми не знаємо, чи йдуться якісь проєктні роботи. Якщо можна цей об'єкт взяти під контроль. Олексій Петров у свою чергу пообіцяв посприяти у вирішенні цієї проблеми. Також голова ОДА розповів про пріоритетні напрямки у роботах, які наразі ведуться у рамках різних всеукраїнських проєктів. По території Тячівщини проходить будівництво стратегічного значення, стратегічної дороги державного значення Н-09, Мукачево-Рогатин, плюс два моста, які ми будемо добудовувати, я впевнений, що добудуємо. Бустона, в першу чергу, які у нас такі складні проблеми, довготривалі. Пріоритетна задача президента України і прем'єр-міністра. Збудуємо і введемо в експлуатацію нове приймальне відділення центральної районної лікарні в Тячеві. Разом із новітнім сучасним обладнанням медичним. Значить, будуємо 10 амбулаторій. Впевнений, що Тимур Сергійович продовжують контроль за станом виконання, ми на жовтень-листопад вийдемо на реалізацію всіх проєктів, які я ще раз хочу сказати, що для президента України вони маркерні, сигнальні. Щодня ми звітуємося, слідкуємо за станом виконання.